На місце події прибула поліція. Вы здесь видите какое-то нарушение общественного порядка, скажите? Нарушение общественного порядка, ломают забор. Так это незаконно. Территория общая. Это незаконно. Это чисто поставился. Забор не общественная территория, это надлежащая оборона. Потому что это нарушил закон. Вы имели участок, никакого варианта не выдавал. Ну, для начала давайте. Вот, пожалуйста, вот документ. Вот документ. На бумаге есть напечатано? А зачем? Электронный вид там. Сейчас, секундочку. Підійшли місцеві жителі. Вообще это... Хочу сказати, взагалі це повинна була зробити наша влада. І давно, але де ж вони? Ну де ж закони, справедливість? Ось це не можна, це неправильно, і паркану тут не має бути, і будівництва цього також. І зробити це мала влада, і швидко це все. Ну чому все вирішується роками? Ось вони будують. Ось захотіли, вони це зробили. Встановили за 2 години. Після зносу паркану ветерани та учасники антитерористичної операції зібрались та пішли. Поліцейські їх не зупиняли. Хазяїв ділянки на місці події не було. Сама Лідія Шуст у телефонній розмові відмовилась від коментарів на камеру, оскільки перебуває поза містом. По її поверненню ми з нею ще раз зв'яжемось та запропонуємо висловити свою позицію. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.